Інтернет, афери, сучасний вірус. Потерпають маси, антидоту нуль. Ми покажемо вам реальні схеми обману, щоб в пастки аферистів не попали ви. Сьогодні в програмі. Як вас можуть кинути в офісі просто в центрі столиці? Деньги хочеш, іди на трасу. Які ж? Що ви несете? Та чи пройде перевірку на вірність? Красиве. Спасибо. Що, не плачте. Така красива, що аж плакати хочеться. Гарячий турок-тарек. Знаєш, мені завжди хотілося восточного мужчини, розумієш? Сашка, ну видихай, я тебе сьогодні не буду мучити фокусом. Але буде Алоїк Максим, який продовжить наш батл команди аферистів та глядачів. Отже, Максимка, з міста Перемишляна. Так. Так? А де в Перемишляна вчать магію? Ну, вдома. Біля холодильника. Ну добре, в тебе є фокус для нас. Так. Жги! Так, пакетик. У мене є пакет, в ньому нічого немає і є трубка. Якщо її закинути в пакет і щелкнути, то ця менша трубка перетворюється. Саша, я в шоці. Я реально в шоці. Не сормай. Слухай, це просто вау. Коротше, не розкусили ми твій фокус. Але зовсім не вау було в конторі, яка зухвало кидає людей, навіть не приховуючи цього. Більше того, коли ми прийшли зі знімальною групою, вони дістали свій козир, який нас просто вразив. Це перша афера. Чай, кофе, здоров'я. Ну, разве що чуть-чуть. Спасибо, я прям не ожидала такого, знаєте, такого прийомка к англійській королеві. Де нас не тільки кинули. Деньги хочеш, іди на трасу. Какі ж? Ви в своєму умі взагалі? Що ви несете? А й виперли всю групу геть. Ти не задумала? Це робоче місце. Тихо, акуратно. Понимаєш, вони випхали нас, як паршивих собак. Посмотри на это! Зараз 12.00, і я під'їжджаю до офісу. Таке ще приличне місце для офісу, прямо ж допрочим. Виглядить тупо, як офісне здання. Ні, виглядить взагалі прилично. Нет ощущення, що ти зайдеш туди, попадеш в повну ж... Це все запікали, звісно, жалко. І відділяє мене від цього лише 70 метрів. Саша, а що, достав чемодан? Так, чемоданчик. Господи, що ви туди нагрузили? Труп мамонта! Сьогодні я приїжджаю щойно з ЖД вокзалу. І саме там оголошень цієї контори купа. Так, це фірма з оренди житла. І на вокзалі саме їх клієнтура. Тож клюнула і я. Іду, як завжди, з прихованими камерами в кишенях, рюкзаку та на валізі. 3, 2, 1, і я попаду в повну ср... Деньги хочеш, іди на трасу! Какі ж? Ви в своєму умі взагалі? Що ви несете? Спасибо реквізиторам! Адресу офісу дізнались телефоном, тож група заздалегідь встановила приховану камеру в коридорі. Здравствуйте. Я, наверное, к вам? Да, да. Я об'явлення ваше увидела. Спасибо. Одну секундочку, я затащу чемодан. Да, я готова. Для них виглядало, ніби я просто сперлась на стінку, затягуючи важку валізу. У мене просто большой чемодан. Вам поможе? Але зустрічають мене такими посмішками, наче я дружина президента. Я можна сюди поставлю чемодан? Так, звісно, як вам удобно. А то немножко тяжело. Знаєте, з кирпичами приїхала із Вінниці. Вдруг в Києві мало кирпичів. Швидко роздивляюсь офіс. Звичайний. Проте співробітниці ну просто до рани прикладай. Мене звати Таїсія. Як вас звати? Крістіна. Дуже приємно. Чай, кофе, здоров'я. Ну, разве что чуть-чуть. Спасибо, я прям не ожидала такого, знаете, такой прием, как английской королеве просто. Просто ценим клиента. Спасибо. Ух, ничего себе! С ума сойти. Я просто, я впервые, во-первых, в столице, поэтому я так немного нервничаю. А вони заспокоюють, хоча знають, що зовсім скоро мене жорстко кинуть.
А может, у вас какие-то есть предпочтения? Может, да. І я розпинаюсь, яку квартиру хочу, щоб вони мені підшукали. Ой, спасибо большое. Ох, ничего себе. Винница и сахар-то они всегда дают. Тут такой прием, честно. Я себя чувствую реально вот как английская королева на чаепитии. Відчуваю ты підкат. Як в пристойных солидных фирмах, це підкупає. У нас первая квартирка. Ой, уже так быстро? Да. Ну, у нас тут большая база просто. И квартиру мы не нашли миттєво. Я навіть ковток зробити не встигла. Так, вот эта квартирка, она 8000. Это без коммуналочки, да. Ой, это, если честно, дороговато пока для меня. Але квартира на фото выглядит на все 15 тысяч за месяц. Дуже пристойно. Так, это 7 тысяч, тоже без коммуналки. Mm-hmm. Это недалеко возле метро Арсенал. Ой, я просто еще не ориентируюсь. Арсенал, это что? Арсенал чего там? Ну, это недалеко парк рядом, Мариинский. Там президент у нас, как бы, его администрация. А прогулки вышла, президента встретила такая с утра. Привабливо. Але мне все одно дорого. Вот этот вот вариантик 5000. Для столицы 5000 на месяц задарма. Ой, ну это прямо горячий пирожок, потому что я даже думала, уже ее забрали. Это, видимо, прямо для вас квартира. Натякнула, що мені пощастило. Это ванна красная? Обалденно. А, вот это... Але по фото бачу, що квартира явно дорожча. Почему цена такая 5000? Ну, а, ну я так понимаете, понимаю... это супер свежий ремонт, то есть... Так наоборот, и цена такая недорогая получается. Очень быстро хочет хозяин сдать. Он вот прямо делал, вложился и хочет быстренько ее сдать. Відповідь явно заготовлена. Як калька... для всех. А очень быстро хочет хозяин сдать. В принципе, я уже на крючку. У нас такие позиции разлетаются, ну, вот за час. Та я представляю. Але в них заготовлений еще один аргумент. Тоже очень зелено, красиво. Простите, пожалуйста, мне телефон. Да. Да, вы у нас вчера договор. Да. Ага, все вам нравится, как квартира, да? Все хорошо. Ну, солнечная сторона там у вас. О, ну так приятно, вы меня уже засмущали. Короче, гра на публику, але переконливо. Хорошего дня, да, на связи. Боже мой. Вот знаете, самое приятное, когда такие благодарные клиенты есть, прям до слез. Ой, боже. Проте вона не уточнила щодо сліз самого клієнта. Насправді цю контору нам здали. Тут просто срочно. Показувати. Да? Мужчина в істерії. Давай сразу набирати, короче. Євген подзвонив нам 2 дні тому, м'яко кажучи, в шоці. Алло? Алло, здравствуйте, это новый канал, вы звонили нашим редакторам, это аферисты в сетях. Что у вас случилось? Я еще такого не встречал, понимаете? Эти скоты вонючие, у меня просто слов нету, понимаете? Я там горло бы перегрыз на эти деньги. А что случилось? Куда вы встряли? Встряг в ту же любязну фирму, тащей не один. Это не люди, понимаете? Я с ребенком пришел, ребенок в тяжелом состоянии. Они, видя ребенка, все равно меня вот так вот развели. Як це їм вдалося, Євген так і не зрозумів. Я там роздупрився, поки приїхав, нікого вже там нету. Все, темно, і кінець фільму. Тобто на мене чекає розводняк. Все-таки та красная меня покорила. Покорила, да? Вот с этой красной ванной. Тогда мы с вами заключаем договор. Ой, у вас даже договор? Конечно, у нас все официально. Ось. Саме після цього жертви остаточно розслабляються. І печать, і чек у нас. І пастка захлопнулася. Понимаєш, як вони випхали нас, як паршивих собак? Посмотри на це! А поки все чітко, бере паспорт, заповнює договір, розпинається, як мені пощастило. Наслаждайтесь, розслабляйтесь і вже починайте себе чувствувати, як вдома. Уже я вже делаю мислі на селфі в красній ванні. Вписує все по-чесному. Мої дані, адресу квартири і навіть грошей не просить. Смотрите, это чек, я его прикрепляю с вашим договором. Ни в коем случае, чтобы он не оторвался, чтобы вы его не потеряли. То есть это ваша гарантия. Увага! Стоп! Запам'ятайте цей момент. Это чек, я его прикрепляю с вашим договором. Ось ключовий етап афери. Насправді цей один рух коштував мені щойно 10 тисяч гривень. Ну, от після цього. От ви тут підписуєте, пожалуйста. Ага. І після цього. Пожалуйста. Да, благодарю. А
далі все помчалося. Ну що там один клієнт? Ну, ми повинні срочно з ним зв'язатися. Давайте я вас провожу, я вам все розказую. А, хорошо, я поняла, так. А мене одразу підхвачує друга мадам. Смотрите, ви під'їжджаєте. Так, ваша правда і зв'язі. Спасибо. Набирає наш варіелтор. Так, от номер телефончика, так? Він к вам підходить, ключик видає, заселяє, якщо питання по техніці, по бойлеру. Іван Ріелтор. Все, я приїжджаю туди на місце і йому дзвоню. Да? Адресок тут, а я вижу, все указано. Всього доброго, до свидання. І я ще не розумію, що сталося. Окрилена, лечу на зупинку транспорту. Але сьогодні плюс 4. Я уже околела. Мамочки. Ми їдемо на адресу, вказану в договорі. Саме там на мене чекає ріелтор Іван. І за півгодини ми на місці. Ріелтор Іван, окей. Набираю номер з папірця. Іван, здравствуйте. Я от, в мене далі ваш телефон в офісі, я вже під адресом, я вас жду. А далі все як в поганому кіно. Ви задержуєтесь на другому об'єкті? Тупа героїня ніяк не допетрає, що відбувається. 40 хвилин, так, десь, хорошо. Алло, Іван, шина лопнула? Через час. Думаєте, ви вже знаєте, в чому підвох? Ми теж думали. Отак ми прийшли, зйомочна група, нах отак от подсрачникам. А поки тупа героїня з одним з операторів з прихованою камерою чекає ще годину. А потім... Але я ще не знаю, що і це ще не кінець. Короче, у нього виключений телефон. Я так розумію, що мені зараз треба дзвонити в агентство. Алло, здравствуйте. А я сегодня у вас была, приехала по адресу Мельникова 2, и вы знаете, никак не могу состыковаться с с риэлтором. А сейчас вообще у него выключен телефон. 2 часа? Хорошо. Бачите мою розгубленість? Одіватися нема куди, бо я вже заплатила 10 тисяч. Ми чекаємо ще 2 години. Пацаны в кафе сидят? А, ты тоже спал. Быстро поднято. Не считаю этого пахнет. Звісно, риэлтор не з'явився. Я дзвоню в офис. Блин, ну занято. Да, я наберу. Добрый день. То есть они меня в черный список. Да, верно. Ну, да. Все, они меня стопудово заблокировали. Но у меня постоянно занято, ты дозвонился сразу же. Звісно, ми поїхали в офіс. Да уж. Класний. 4, блін, часа. Це звіздец. Де насправді нас обломають, не дивлячись на камери. Сьогодні це для вас! Це робоче місце, тут дорогі коротше. Тихо, акуратно! Ну, привет! Соскучились? Узнали меня, да? Чё смотрим? У вас видно, идут, я вообще-то по записи предупреждаю. Да? Я у вас по записи, потому что вы должны мне вернуть сейчас 10 тысяч денег. Какие 10 тысяч денег? Вы меня только что кинули, риэлтор не берет трубку. Вы меня заблокировали. Чучело болотное, иди отсюда. А куда делась вся вежливость? Где чаек, сахарок, английская королева? Оговорюють, бо в них є кодик, про який вони поки мовчать. Ви кидаєте мене! Я прийшла вам орендувати квартиру, бо що я не хочу жити на вулиці. А ви мене випхали на вулицю, я пронесла там 4 часа. Верніть гроші мені. Гроші хочеш, іди на трасу. А ви в своєму умі взагалі? Що ви несете? Розумієте, щойно кинули мене, ще й принижують. Тут частна собственность порвалася, рьот. Кошмара, пішла вон отсюда. Хорошо, ладно, мене не жалко, ну блін, но... У вас є совість хоча б дітьо пожаліти? Совісті нема, є позик. А молоду маму одразу після мене помітила група. Її теж послали на адресу. Чекати. Чекати повного китка. Частина групи слідкувала і, звісно, забрала їх до буса. Що відбувається взагалі? Зараз Кристина приїде, все розкаже. А може зараз проб'ємо хоча б на жалість? То, що так же мама з дитином стояла, мерзла! Ви тупі взагалі!
Чорни, вот до свидання. Да уходьте, Лёня, ура, ушивка. Что происходит? Это новый канал, программа «Аферисты в сетях», потому что вы аферистки. И тут мы думали, что, как завжди, спрацює авторитет телека. Аферисты у нас. Да вы что? Да, а что, я с квартирой осталась? Я на улице проторчала, вот так вот. Але в них сюрприз. Мы предоставили вам информацию. Я вам показала? Да, вы показали, я только я в нее адрес. Не вселилась. Адрес я вам дала номер телефона. Да, да, это все липовое. Вот это все липовое. Не было. Это импор услуги. И вы за это и заплатили. Да глаза не завязывали, читать надо. А по платье печать все дела? Да вот, вот, смотри. Договор консультативно-информационного обслуговывания. Подождите, что это значит? Секундочку, что это значит? Что значит за договор консультативно-информационного обслуговывания? Это я вам показала фотографии квартиры, дала адрес, дала риэлтора. И информацию. Вы получили информацию, я за это заплатили. Информировала я вас. Это, я так понимаю... Вот та бумажка, с которой я уходила, стоила 10 штук гривен? Что пойдите это помещение, офигеть. Потому что мы вызовем полицию. То есть ты поняла? Потому что вы врываетесь в частную собственность. Я за 10 тысяч гривен получила адрес дома. За 10 тысяч гривен, Оля! Але нам протипоставити нічого. Договір є, мій підпис теж, печатка і, головне, предмет договору, який я, тупа дурепа, просто не прочитала. Ти дали за нього? Це робоче місце, тихо, акуратно! Це нормально, взагалі жесть какая-то. Ти розумієш, в чому прикол? Тому що вони реально по закону предоставили информационную услугу. А я згадала цей момент. А потом мне вот так вот положили эту штуку. Вот этой, блин, квитанцией она прикрыла. Договор консультативного обслуговування. Саме цей рух і коштував мені 10 тисяч гривень. І от через це головний предмет договору я не побачила. И через це юридично до них не підкопатись. Самое страшное, что никто ничего не докажет. Вот так мы пришли, съемочная группа, нас вот так вот под срачником. Потому что по закону, муха, информационную услугу. Там все прописано, я просто в шоке. Але стоп, сюрприз наостанок. Ну вот, девчонки. Ничего себе! Ну, мы искали срочно, быстро, потому что надо было срочно вас заселить. Ну, в общем, дворец для принцессы. Заради цього варто підняти квитанцию на договорі. Нравится? Девчонки, вы тут 2 месяца живете бесплатно. Котре казала і знову скажу, дивіться те, що підписуєте, щоб потім не опинитися на вулиці. А ми готові дивитися твою мега-круту розгадку. Як ти поклав звичайну трубочку в пакет, а дістав гігантську? Є трубка. Якщо її закинути в пакет і щелкнути, то ця менша трубка. Ну як це в тебе вийшло? Ну, в пакеті нічого взагалі немає, він так. Пустий. А от трубка насправді, вона ось тут розкладається. Її можна скрутити іншим способом. Тобто в пакеті лежала така заготовочка, маленька? Так. Ну і після чого, коли її вклав в пакет, тут є цей кінчик, який стирчав. Ага. За нього підносив. Круто! Ти молодець!